І ми раді вітати поруч з нами Харитона Старського, пресофіцера бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Харитоне, вітаємо. Добрий день. Ми бачимо дуже багато відео з FPV-дронів. Зараз це, очевидно, це тренд, який ця війна показала. І цікаво, а який відгук самих військових? От ви їх використовуєте. Як вони вам? І чи багато там українських розробок? Ну, тому що зараз ми знаємо, що беруть на озброєння українські розробки приблизно 20, я чув, дронів. Але от ваш відгук. І, можливо, ви самі навіть їх розробляєте? Ми не розробляємо, ми використовуємо в основному ті дрони, які вже є на ринку. Це, до речі, різні виробники. Не якась там певна марка, а різні виробники. Вони відрізняються тим, що вони, ну, скажімо так, відносно небагато коштують. Відносно небагато. Це порядка десь $1500 $3000. Ну, але, звичайно ж, якщо говорити про життя військовослужбовців, то зрозуміло, що це якби неспівставні речі. І ми розробляємо, ну, з того, що ми розробляємо самі, так, з того, що можна говорити, це, звичайно, боєприпаси, тому що зрозуміло, що розробники FPV-дронів, вони боєприпаси в комплект не включають. От. І, звичайно, що все залежить також від задачі, тому що боєприпаси бувають і кумулятивні, і фугасні, і уламкові, тобто для знищення різних типів цілей. А, вибачте, поясніть, боєприпаси, які кріпляться до дронів, ви маєте на увазі? Саме так. Ага. Тобто це, якщо йдеться про боєприпаси, які кріпляться до дронів, які скидають ці боєприпаси, то це одна річ. Друга річ – це безпосередньо FPV-дрони, так звані дрони-камікадзе, які в собі несуть оце. А яка корисна вага зараз дронів? Тому що чуємо про різну, інколи кілограм, а інколи ж може дрон нести більше. Саме Рубіж застосовує дрони з якою корисною вагою? Це, скажімо так, більш службова інформація, але вага цих боєприпасів може бути різною. Якщо говорити про дрони, які скидають боєприпаси, то це можуть бути, ну, такі досить великі речі і більше кілограма вагою. Зрозуміло. А поясніть, будь ласка, від чого залежить? Чи є підрозділи, які самі і розробляють FPV-дрони? Ви сказали, ми тільки боєприпаси. Тобто безпосередньо те, що несе оту вибухівку, яка нищить танки і БМП. А хтось розробляє виключно боєприпаси. Від чого це залежить? Від наявного особового складу чи від наявних інженерних мізків у підрозділах? Ну, бачите, тут, скоріш за все, йдеться про не про розробку дронів, а про їхню модифікацію, тому що дрони необхідно і перепрошити, і потім їх обладнати певними компонентами, певними модулями. Тому розробляти дрони з нуля, ну, насправді, дуже непросте завдання. Це завдання для фахівців, а не для солдатів. Я думаю, що солдати мають інші завдання. Зрозуміло. Я чув, що навики керування FPV-дроном, в принципі, ті, хто займалися іграми комп'ютерними, для них це дуже корисно, і вони багато чого розуміють. І також ми чули і від ваших колег, і від вас, здається, навіть в ефірі, про те, що багато людей, які буквально рік тому були цивільними просто людьми, ніяк з військовою справою себе не хотіли поєднувати, ну, не планували принаймні, вони зараз знищують там техніку на мільйони доларів. А ви, як ви винагороджуєте таких бійців? Ну, тобто, ну, я знову до цієї, до гейміфікації, так? Ну, тобто, знищив танк, що за це отримує боєць? Окрім того, що, ну, це, я знаю, великі емоції і радість, я бачив це на відео. А що ще? Можливо, є якісь заохочення? Ну, безперечно, намагаємося особовий склад всіляко заохочувати. Я скажу так, що і боєць, який керує FPV-дроном, і боєць, який знищує ворога і снайперською гвинтівкою, і боєць з протитанковим комплексом, вони всі роблять важливу роботу. Так. Тобто казати, що дрони, що дронщики – це, знаєте, по ієрархії десь стоять вище, не можна, тому що ми всі робимо важливу роботу. А змагання є, до речі, між підрозділами? Знаєте, ну, хто? Я скажу так, що, в принципі, це якби для кожного бійця, тому що дронщик... Ну, спортивний тренер. Це, звичайно, спортивний азарт, тому що дронщик, він же ж не лише оператор, він ще і пілот, тобто він ас, от, і кожен такий ас в нашій бригаді, він також хоче бути найкращим. От, тому я думаю, що на якомусь такому дружньому рівні там, звичайно, змагання йдуть. Ну, але, знову ж таки, розуміємо, що це не спорт, що це війна. Від ефективності виконання наших завдань залежить дуже багато. Харитоне, коли ми говорили з вами в той час, коли гвардія наступу «Рубіж» формувалася,
Ми нагадували нашим глядачам, що ця гвардія наступу і ця конкретна бригада формується на основі тих хлопців, які безпосередньо звільняли рубіжне. Тобто це хлопці досвідчені. Які проблеми, коли ви навчаєте новачків, з якими проблемами ви стикаєтеся? Тому що ви самі навчаєте і спілкуєтеся з ними. Тому що окремі військові інструктори мені кажуть, ми можемо чоловіку, дорослому пояснювати, як тримати зброю, навіть з 20-го разу людина не розуміє. Бувають такі моменти, тобто люди не включені, люди не готові були, але, власне, всі не готові були воювати однозначно. З якими проблемами стикаєтеся ви? Як ви їх долаєте? Це елементарне фокусування чи культура володіння зброєю? Тобто що це? Я як колишній сержант можу сказати, що в принципі можна за 2 тижні підготувати солдата. Тобто базово навчити його стріляти, базово тактика і якась особиста безпека, маскування. На це йде, грубо кажучи, 2 тижні. Теоретично, да. Тобто, ну, насправді в цьому немає нічого складного, знову ж таки, з позиції колишнього сержанта, я можу про це говорити. Тобто, а людина може бути геть непристосована? От не може вона зрозуміти, де тримати палець, що не тримати його на курку? Я можу сказати так, знову ж, виходячи з власного досвіду, найбільше ліміт у людей в голові. Тобто, якщо ти переконав себе, що ти здатен на більше, що ти можеш виконати це завдання, ти це обов'язково зробиш. Тут проблема в іншому. Проблема, скоріш за все, в тому, що у нас все-таки, знаєте, якийсь певний поділ такий в суспільстві є, що не всі люди ще до кінця розуміють, що у нас триває повномасштабна війна, що над нами висить велика загроза і що, на жаль, рано чи пізно через цю війну, ну, напевно, що придемо ми усі. І от коли люди зрозуміють це і зрозуміють, що зараз від кожного з нас залежить безпека нашої країни, безпека наших родин, наших дітей, от тоді, можливо, з'явиться додаткова мотивація. Тобто той самий тумблер в голові, ви кажете, коли людина, будь-яка людина навчиться, якщо вона зрозуміє, що їй конче треба це робити. І тоді діло піде, правильно? У нас просто немає іншого виходу, тому що за нашими спинами наші сім'ї, нам немає куди виступати. Харитоне, дуже дякуємо вам. Нагадуємо, що у нас тут, ми зараз під Києвом, Харитін Старський, пресофіцер бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України, яка робить просто неймовірно багато для того, щоб наближати перемогу, для того, щоб вбивати ворога. Так, дякуємо вам, дякуємо та вашим кооперативам.